Понад 50 спецпристроїв для отримання різноманітної інформації щодо діяльності Одеського аеропорту виявили прокуратура та СБУ. Правоохоронці встановили, що фірма-підрядник, яка обслуговувала техніку установи, отримала широкий доступ до службової інформації, зокрема відео з камер у кабінетах прикордонників, митної зони, приміщень для особистого догляду та інше. Зараз правоохоронці з'ясовують, чи продавали порушники незаконно отримані дані. В аеропорту і у фірмі, що встановлювала обладнання, провели обшуки. Таким чином зараз перевіряють правоохоронці, які канали були саме, як ця техніка працювала і який виток був, куди ця інформація могла надійти, тому що це ж інформація службова про діяльність підприємства. І, скажімо так, можна сказати, приватна, тому що там практично у багатьох кабінетах вона знаходилась. І крім того, хочу сказати, що також така техніка знаходилася в залі офіційних делегацій. А зал офіційних делегацій, вони ж туди прилітають. І там перебувають офіційні особи від України і іноземних держав. Триває досудове розслідування за незаконне використання пристроїв для несанкціонованого отримання інформації. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років.